Слава Ісусу Христу. Слава Був час, що я вас посіщав частіше. Тепер урідчі. Але ж, браття і сестри, ми є в домі молитви. Я казав не раз і кажу, пам'ятаєте, брат говорив, де найкраще місце на землі? Я часто молодим кажу, я своїм дітям учив і казав, ваше життя, благословіння, починається от тут. Не десь там витирати угли, чи машини, чи ще щось. Ми в домі молитви. Слава Господу! Ох, як ми думали, коли і дбали про те. як... Я ніколи не забуду, як у мого батька в хаті в нас було зібрання. І ми, ну не розуміли тоді. Я, я недовольний був деколи. Бо батько часом батько любив дуже порядок. А треба було, щоб тазики стояли з водою, віники, щоб все було заметено в дворі. Батько дуже любив чистоту, хоч у селі жили. А сестри прийдуть уранці. Уже говорять підвикнув, так хочеться спати, Думаю, ну, ну, ну вам же. ж, Ну дайте поспати, казалось би. Вже там у садку бомонять і вже всі новості знаєш, поки встанеш. От. А потім зрозуміли, знаєте, друге, мені казалось, що нас весь світ ненавидить. Батька обсуждали, недобре дивились. У нас усіх, ну, ну, такий час був. Знаєте, на тому ділі, чи в тому воєнкоматі, або Штунда, або Баптіст там стояв. Ніде нічого не світило. Не... Браті і сестри, і була велика мечта, я вже як женився, переїхав в місто Сарни, жив. І брат один, він служитель по сьогоднішній день вже в роках більш 90 років. І Віддав свою хату під дім молитви. Ми там раз реставрували, кімнатку, там залишили, приїхали до нас гості кажуть, за що вас Бог так любить? Така, таке місце. А потім стали строїться. І сьогодні, братям і сестри, маємо прекрасне місця в домі молитви прийти, склонити свою голову, поблагодарить Господа. Разом з тим підкріпить. Сьогодні хтось говорив з братів, мать на є. От чого ми приходимо сюди. Ми маємо на назідані. Ми любимо Господа, правда? І в нас є желання прийти сюди, на це місце. Замарянка каже, дай мені тієї води. Ми чули. На, скільки сьогодні? Пий. Кажеться, а жажди немає і теж. Не зовсім спішать у дім молитви. Я братям розказую, був, я вернувся недавно з України. І знайшов таке одне. Не знайшов, ну так якось познайомились з одним братом, церква в селі, 360 членів більше. В буденний день забити всі місця, балкон. Я питаю, що вабто сьогодні якесь? Ні. Співає хор. Всереду. Ми завжди зайняті знаєте, або проїжджаємо, ай, треба було ж пойти сьогодні собрання, чи молітва. Тож об'явили, та нема коли, ще те зроблю. Ах, браття і сестри, одного разу. Ми зрозуміємо одне, як сказав Христос до Марії. Ти заботишся і суетишся о многому Но тобі потрібно одне. Нічого не візьмемо, братя, отак положать руки. Нічого не треба, крім єдного. Того життя, яке називається життям. Пам'ятаєте, співали псалом по наших церквах, по селах: Жизнь без Бога, і там далі, Все другоє життю ти не називай. Нема функції, нема, ну немає. Нема життя без Бога, браті і сестри. Авраам жде, пам'ятаєте, там сидів під дубом, мужі йдуть. він Каже, зайдіть, не мініть раба свого, зайдіть до мене. Дивіться, які там слова. Я приготовлю щось там вам, пам'ятаєте що? От. І ви підкріпите серця ваші. Чуєте? Ми підкріпляємося. Ми приходимо в дім, ми підкріпляємося. Вранці встаємо їмо, обід, обідаємо ввечері, да ще щось тобі смачне таке. Знаєте? От. І так само наш внутрішній чоловік, коли він живий, він потребує підпитки, підкріпить серце наше. І саме ми цього, сьогодні є в домі молитви, браття і сестри. Прославити Ісуса Христа. Він єдиний достойний хвали. Слава Йому. Я, ну, Ви часто писали записки, говори по російськи. Я, я так говорю, що ви всі розумієте, браття і сестри. Бо так одні так заставляють говорити, другі так, вже молодь заставляє по-англійськи, говорити. Я не знаю, кому догодити, я буду говорити так, як знаю, вмію. І читаю Слово Боже для нашого роздуму ще один раз. Щось Господь сьогодні скаже, було так гарно, мені понравилось. Брат починав служення каже, смиримося. Смиріться під крепку руку Божу. Да? Коли людина смиряється, вона получить щось. Скажімо амінь. Получить, такого не може бути. Ми коли смиряємо плоть свою. Брат говорив закон плоті духа і житі. От, от така тема велика теж. Я, я дуже люблю слухати Слово Боже, проповідників. Хто читає, я вникаю в те. Мене наткануть, що я не знаю. Я там їздив, бувало, два рази на день треба проповідувати. Браття зі мною були кажуть, де ти набрав того всього. Та де? Кажу, брате дорогі, ми не батьки мої проповідували, не ви проповідували. Наше покоління не проповідували, Ми не ви проповідуємо. Павел черпав, черпав і одного разу крикнув. О, без дна! Немає. І кожен раз свіже. Вже приходимо в зібрання, і часом проповідники є. І часом буває таке. А що вже сьогодні говорить? Правда? Ну, дехто любить, що як багато людей в залі то говорить. От. Я кажу, мені все рівно. Може сидіти тисячі, я говорю для двох. Таке буває. Тисячі людей сидить, а ти говориш для двох чи трьох. Бр мені нема різниці говорити, для тисячі, для двох, скільки у вас є. Прийшло слово, я буду говорити. І всім знайоме, ще раз чогось. От в останній час, повірте. Із 76-го року офіційно проповідує Євангеліє. І кожен раз, коли Господь отложить слово на серце, і говориш, я сам часто дивуюсь, тому що Господь відкриває глибину слова. І сьогодні слово таке щось прийшло до мене, до вас. Тут книга буття 6, ви його всі знаєте. Але давайте ще один раз сьогодні. Туди зануримося в нього. Щось скаже воно нам? Відкриє, підкріпить, научить. І буде благословенно прославлено ім'я Господнє. Слава йому! Що тут написано в 6.5? Я на пам'ять знаю багато вже. От. Бутя. І бачив Господь, і увидів Господь, що я перекладу. Що великої розвращення чоловіка на землі, і що всі мислі, і зло було на время. І ще один вірш остан... передостан. І пожалкував по-українськи був Господь, що сотворив чоловіка на землі і воскорбів. В своєму серці. Представляєте? Давайте перейдемо в Новий Завіт і чуть у ривочок знову прочитаємо Слово Божого. Христові слова, вже 17 Луки. Вони всі євангелісти за це говорять, але я так коротенько дещо візьму і читаю. Так, 26-й вірш і нижче. І як було за днів Ноєвих, то буде так само й за днів Сина Людського. Я не знаю, чи ви мені недавно відкрилося це місце. Я часто читав його. Я часто... Відкрилося. Я поділюся з вами. Що саме? Тут вроді... Ми перечитуємо, вроді такого нічого особого і немає. Ударення. І як було, Христос говорить, за Днів Ноєвих, то буде так само і за днів сина людського. І то далі їли, пили, виходили. Замар. Так само за Днів Лотових, так само Дні содому. Так само буде і того дня, як син людський з'явиться. Що ж то таке було? Браття і сестри, що було? Господь створив людину досконалою, нормальною все. І через небагато часу людина впадає в гріх. Ми читаємо в Слові Божому, каже, це так жорстоко звучить: Господь вигнав Адама з Єв. Так написано: так, вигнав. Написано, Поставив ангела з пламенним мечом охороняти путь к древу житті. А на що таке? Чого таке? Такий якийсь процес. Може, я говорив у вас, то сьогодні ще раз повторюю, скажу: Якби Адам із Євою вкусили у дерево життя, це були б вічні грешники на землі. Но Господь предусмотрел і доручив нікому. Останній розділ читаем, хто дає право на древо жизни. Книга буття, від початку до кінця. Нікому не довірів, чому Господь. Путь к древу жизни ми читали і сьогодні знаємо, через Ісуса Христа. Слава Йому. Він єдиний. Петро проповідує і говорить, євреї нема другого імені під небом, котрим надлежало би нам спастись. Нема. І не буде, браття і сестри. І немає іншої дороги, немає. Є тільки одна єдина і та вузька. І навіть написано, що небагатьох багатьох її знаходять і йдуть по їй. Браття і сестри, а де не мудра дєва? У світі десь? Мені здається, я задавав таке питання вам. Де не мудра дєва? П'ять розумних п'ять. нерозумних, мудрі. Де вони? Отута вона. І п'ять мудрих, і тут і небудрих. Чуєте, отут о. На цьому місці. Ми потім... я, я цю миску може не, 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 не загублю. Але от моя проповідь, як було, то так і буде. І прийшло настільки розрещені на землю, Господь подивився. І істреблю. Находить одного чоловіка праведного ноя і каже: строй ковчег. Начинається, брат і сестри, процес спасіння. строїть Ной ковчег всі свої сили не один рік. Ми це все знаємо прекрасно. А люди на землі усілюються, зло набирає. Великі обороти до того, до того що визволо гнів у Бога, і Бог істребляє первий мір. Ви знаєте, що я думав? От сам собі думаю. Ной строїв ковчег зайшов, що приготовлено. Ні один чоловік не заглянув, чи родичі, чи хто не прийшов, пойду посиджу з тиждень. Хоча. А вдруг правду говорив? Двері ще відкриті, стики, худоба зрозуміла, що треба йти. Людина не розуміє. Ніхто не єден, крім сімейства Ноєвого, не зайшов до ковчегу. Як жаль, правда? Як ну жаль, браття і сестри. І прийшли води потопа на землю. Вигубляє перший світ. Остається праведний новий. Казалось би, все. будуть нові люди святи, від ноя произойде рід буде. Проходить небагато. Читаємо 17-й розділ вже буття, ще, ще ж буття йде. Кажеться, Авраам, випликав того самого лота, Бог говорить, вийди з ураха. Не, неможливо було Богу дивитися на праведного чоловіка. Зло усилюється. Як було, ми прочитали, то так і буде. А що буде? Зло не прекратиться, браття і сестри. Беззаконні, вот это все, которое наповняє, нікогда не, не, не може насититися. Воно нема. Колись пам'ятаю пействі, который проповідував Слово Боже, він говорив для нас, віруючих усіх деномінацій, ніколи не імейте і не йдіть на компроміс грехом. Немає нічого общего, братя і сестри. Бог наш є Бог святий, слава йому. Нічого подобного до, до гріха бить не могло і не може. І ми далі читаємо. Сойду і посмотрю. Правда Ілля, то? Вопль, якийсь вопль став, доходить до неба. Праведний чоловік написано день і ночі. Каже, то ж був, всі віруючі були. Потоп вигубив нечистівих. Казалось би, все. Ми кажемо, от якби всі віруючі були у Штатах. І, і, і по цей так день думають, що то всі віруючі, так. Да. Много званих, браті і так. Да. Я бачу в Євангелії багато поділено дещо на двоє. П'ять тих, пам'ятаєте, двоє на ліжку будуть, один візьметься, другий залишиться. І так далі, і так далі. Я не бачу толпи, я не бачу, Браття і сестри, Сьогодні було, я не знаю слово, бо брат говорив, і спитаю свою церкву, він її спитував. Дивіться далі, от, от сьогоднішній день. Кричать усі, коронавірус, біда гора, цілий світ в катастрофі. І я сижу, думаю, Господі. А що страшніше? Скажіть мені, браття і сестри, що є страшніше гріха? Коронавірус страшніший? Гріх розложує землю до преділа. І не, не раді телеві... вірус опасніє сьогодні. Я вам скажу, браття і сестри, не бойтеся короновіруса. А якщо він і приходить у наше життя і Господь допускає, то написано, а ми знаємо, коли наш доми та хижина розрушиться, то ми. Много із вас мене посіщали. Я лежав трупом, перевертали мене. Одного разу прощалися з сім'єю. Думав, все. От я в раз у вас приходив ще з палочкою. Сьогодні я прийшов без палочки. Приходили ваші браття і сестри. Я нікого не просив, прийшли провідати. Нас желання, брат, прийти до тебе помолитися. Я вам дуже дякую. Хто приходив? Дуже дякую, я вражений був. Да, приходили з моєї церкви багато. Приходили і молились, і єлеєм мазали і так далі. Браття і сестри, Господь продив... продовжив ще дні мого життя. Слава йому. Не страшне, я ні на один міліметр не мав якогось страху, що я вмираю, чи я... я не кричу, браття і сестри. І, і, і не маю такої провічки, Божої оприділення, скільки мені одмірано сьогодні вночі ми на Україні з нашої церкви похоронили юнака 20 років. Поїхав на місійну працю на Україну, два брати рідні, і загинув, їхали на весілля, і загинув автокатастрофи. Ми не знаємо. Але браті і сестри, гріх, Господь каже: зайду посмотрю, правда ли? Прийшов, каже, там таке заключення стоїть. гріх їх вісьма тяжол. І Бог приділяє. Там пам'ятаєте, трох зайшло, написано, до Содому прийшло двох, а де, а де один шлядів за? по дорозі. Пам'ятаєте, ні? То вже 19, 18, 19 розділ. І Авраам питає, Господи, ти пощадіш, якщо буде 50 там праведників. Господь каже, да. і сестри, зрозуміємо. Яка велика, велика, ми не розкажемо, ні єден вам проповідник на цьому білому світі не розкаже, яка велика милість нашого Бога до мене і до тебе. Слава йому. Є такі люди, і братя, і сестри приходять, ну, бувають на ісповіді на і кажуть, я брат не до мене треба було бити не так. Ударив мене Господь, привив мене в порядок. Ну, не так мене треба було бить ще крепше. Представляєте? Ну, натура людська. І супровождається, як було, а де береться? То так і буде. Де береться? Ідеш, ж у нас тут не так? Сів у літах із Амстердама до, до Києва. Що Матюшки. Другий язик. Що? Ругань. І так далі, і так далі, і так далі. Зразу пілот приходить і каже, будете бушувати, посажу літак, за вас шрахунок, і поліція вас забере. Бо знайшлись такі, знаєте, по дорозі. Зразу зікається менте. І ззаді, ідуть діти, ругаються настільки, що. Де школа? Інститут такий? Де? Великої розрожі. Як було? Я не говорю на такі речі, Господь сказав. Їли пили. Давайте звернемо чуть увагу. Женились. Давайте візьмемо таку епізоду їли. Хіба ж їли так, як сьогодні їдять? <сум> і навіть, і може у вас не так, діти приходять, відкрив холодильника. Браз, нема що їсти, в Макдональдс чи ще десь. Холодильник забитий, трещить. Хазяйка не знає, що, що зготовить. На весіллі, каже, мене було 70 з лишнім е, блюд. Їли. Хто пам'ятає старші тут сидять? Їли. Ріденький борщик, 14 душ у хати батько і мати. Там кусочок чи два був м'яса у горщечку, і мати казала, м'ясо, борщ їжте, м'ясо оставте батьку. Пам'ятаєте таке ви хто, чи ні? Пам'ятаєте таке? Бо батько тяжко працював. На обід каша там посипана цукром, Пшоняна, ще щось. Хіба так їли? Але дивіться, яка мудра книга Біблія Господь, стоїть дух читий автор її, яка велика мудрость заложена. Все учитано. А пили. Я в брата свого, він там служителем. Ну там сім'я, там внуків його багато. Каже, за тиждень взяв 70 бутилок Кока-Коли этого толіка. Там багато в його дітей. І за тиждень випили. Я за голову взявся. А скільки і барматух, барматухи всякої? Я кажу, мені страшно дивитися на те. Пили. А пам'ятаєте, яка була добра вода? Журовель стояв з колодя дерев'яне. дерев'яний поднімеш води. Наробив добре попить. Пили, ми пили теж. Я тільки два епізоди, браття і сестри, я не буду далі говорити. Знову істреблені. Знову каже, випликаний лот Авраамом мучився, написано їжедневно праведною душе видя і слыша, діла які? Беззаконні. І знов слово Боже, як було в одні ноги, так буде в одні лота. Знов те саме прийшло, знов великої розрещені. Знов Господь істребляє праведного лота. Узявши під руки, написано по великій милості. Ангели. Конічно, браті, покидати на жити. Нам Ну, да, ми трошки, може вже привикли, бо ми з двома сумками приїхали сюди. Емігрантом, будь-то, знаєте, я розсуждав на цьому. Але Господь нас не залишив, слава йому. Але те все, що нажити, бо. По великій милості лота під руки, і йди, і що? Яка сила і віра? Не знаю, чи наводив у вас, приклад, дивіться, йду я, іде Василь. Сергій, наприклад, трох ми йдемо. Ми ж чуємо, що ми йдемо. І не стало чутно шагів, чи, чи не обзивається жінка? Де не оглядається хлопець? Давай далі. І не оглянувся, а жінки вже немає. І не оглянувся. Братя і сестри, щось говорить нам чи ні. І далі остається праведна людина на землі, знову Господь воспроизводить. знову іде покоління. Приходить закон, я вже не буду додати. Приходить закон, Господь. Дає правило спасти свою душу і так далі. Знову зло. Знову неправда. Кажеться, за сорок день. Що ж то є за сорок день, Да, Кажеться, не їв би і не пив би, ліч би дойти, казав пейсть проповедував, говорив, однажды подошел ко мне преступник один, всю жизнь провел в тюрьме. И говорит, это правда, Ярл, что ты говоришь о Царстве Вечном, о будущей жизни? Говорит, правда. Если бы кто убедил меня, что это правда, я согласен был бы ползать на коленах, ходить рачки, но лишь бы попасть туда, где вы говорите. А нам Господь, вам, мне, Ми найщасливіші люди на землі, відкриває тайну церкви. Страшний ковід? Ні. Нам відкрита тайна церкви, браття і сестри. І наш дух житті, Дух Святої, браття і сестри, Дух свободи. Ми маємо торжество, Да, смерть вийшла на законних правах в мир. Чоловік согрешив. Приговор смертю помреш. Но приходить Господь. Ми читаємо в долині смертної восіял світ. Ето прийшов Ісус Христос, слава Йому. О, як кричали і американські наші вчені. Чоловік посітів луну, ступив. Ір він і інші говорили, да. Это было достижение, но величайшее мировое достижение ноги Иисуса Христа ступил и на грешную землю, чтобы спасти тебя и меня. Слава ему! Я преклоняюсь пред ним, пред его славою и величием. Он пришел на землю, людям стал доступный. Простоті великий, а в величі прост. Слава йому. Стукали, ходили, пустіть. Написано, не було міста. По сьогоднішній день нема. О, якби те і ночі той чоловік знав, хто стукав до нього, він все віддав би. Пустить не на шлі немає. І по сьогоднішній день немає місця, братя і сестри. Зло, неправда. Читайте осіні з першого розділу суд. Зло, неправда, обман, убійство, ворогство. Там написано суд з жителями цієї землі. Нині врем'я, небеса, все написано подлежати і содержаться огню. Погибілі кому? Нечистивість чоловіка, а Бог у нас нечто лучшее. Слава йому. То є небесне. І даже за тих героїв віри, 11 розділ, там написано в кінці глави, щоб вони не без нас достигли совершенства. вони шукали отечества. Ми говоримо Родина, де хто знає, де я защищать. Родина. Де твоя родина, брате і моя родина. І приходить закон нема. Прийшов Ісус Христос і знову великує розхрещені. Брати і сестри, може ви іначе розсуждаєте, але як було, в одні ноя так буде. А сьогодні багато, скільки домів настроєні, а багато спішать. Откриті двері до спасіння. багато спішать прийти. А може правда? Люди всі зайняті своїми справами. І коронавірус на... настільки захватив одне слово в із страх. Горну. А ми церква, братя і сестри. О, як правильно брат говорив. Закон. Смерті, духа і житті. Живущі є по плоті, живущи є по духу. І до там знаходимо такими знову, як було спочатку, так буде до кінця. Рожденний по плоті, гнав рождьного по духу. Там написано так і тепер. А, ребята, приїхали ми. Так буде. Візьміть сьогодні проповіді, браті і сестри. Я в свою, у неділю читав себе і говорив. Останні дні будуть такі і такі і такі. І там стоїть слово. Люді будуть такі, імеючі від благочесті, а сіли що. Давайте подивимося на нас самих, браття і сестри, на нас самих. До мене привели священника. Побесідувати в пірятині там за Києвом. Я хотів би віддіти іваніліста із Соєнних Штатів з таким висить. Брат, кажу, я, я про всяк такий, я сільський, я, я не конспектіруваний я Ну, Слово Боже, знаю. Павел казав, не виждав слово на непознанні. От. Не знаю, казав без Павло, сколько стоїть у вас бутилка водки пачка папирос. Ну що тут написано, бо його уприкали, то каже, крепко знаю. І почали ми, він каже, а у вас свараться? Люди добрі. Браття і сестри, а вас свараться? То написано, а не плодський є лівий. О вас! І коли починаєш ці теми піднімати, коли говориш, браття, давайте то зупинимо. О, такий, знаєте, як плиснеш в вогню. Якої. А що то таке сталося, браття? Такого питання не піднімай. Не говори, бо до тебе на онлайні дивляться. Хай люди дивляться і знають, що у наших церквах проповідується правда Божа, і ми повинні бути святим народом. Амінь. Сьогодні було сказано. Якщо не будеш, то він виліпить з тебе. Ми сьогодні чули. Іди в дом Горшечника, подивись. От. Ах, які кості наші болючі! Як тріщать, а він, а він ліпить. Він не дивиться. І він виліпить. Слава йому. Він знає, що він робить. З тебе і з мене. Звернімо свою увагу, брати і сестри, і не будьмо в числі. Бо назавжди. Пам'ятаєте, там 25-й розділ Матвія за тих дівчат, там написано, і там написано по-українськи дуже гарно звучить. І як вони купувати пішли, то двері затворились. І приходять і стукають. І Відійдіть від мене, я ніколи вас не знав. Там ліцемір'я, котре сьогодні прибувають во многому, в багатьох. Там не спрацовує, казав Поляк, нов. Там не буде такого, браття і сьогодні. Ібо у Бога ліцеприятія нет, слава йому. Він дасть тобі соответственно, як ти жив, по плоті чи по духу. Я тобі дав отой відрізочок життя, як ти його проведеш? Як ти будеш працювати во ім'я Господа? Що ти. Я зайшов до одного місіонера, йому купили за 14 тисяч хату. От, він до, вже довольний, то у нас Сараї лучші. Я подивився на місіонерська праця. Хто стоїть сьогодні на передовій і на східній частині України, браті і сестри. Я проїхав, я молився, плакав з ними, ночував, їв. Я Відповідальний за це діло вже 25 років більше, скоро буде. А ми. Приїхав сюди до себе на Західну всьому мрамори, повели. А ти там нема кому. Питаю, а церква ваша? Звідки ти? Називає мені церквою. Я взявся за голову. Я поїхав туди, то, браття, ви ж послали, поможіть. На произвол судьби на передову. Стоять місіонери, проповідують науку євангельську. Да, добре, сидіти в лавках, скритикувати, що вони не такі. Я знаю, який повинен бути місіонер. Подковані, як поліцейський, ми зустрічаємо його все при собі є. І ще й мікрофончик тут. Нема за що поїсти, 100 доларів дають там на місяць і проживи. Я заправляю Вольсваген нас возив, машина була. 100. Доларів то 100 гривень здачі. 2600, 2500 отак заправить машину. Набагато дорожче сьогодні. І ми кажемо, дорогі браття і сістри, дорогі друзі, Тепер ще одну і будемо молитися. Від благочесті, який він сьогодні у нас красивий, по всіх церквах, де сила? Братя і сестри. Сіли там написано, такових удалять. Куда? Мені казалось би, я теж десь пішов би, куда йти? Я говорив, дехто в обідів, сьогодні збрання в основному, концертного содержання. Де Святий Дух, браття і сестри, дії його, придані йому все цело, все я для Ісуса. Громко співає. О Господі, якщо все, прости нас! І дай зрозуміти цей останній час перед Твоїм приходом, Господі, щоби спасти свою душу дім свій. А глашатай, говорить, як було, то знай. І далі знов йде такими строчками і пише: двоє будуть на постелі, двоє в полі, двоє. І один візьметься, а другий чогось залишиться. Правда, шкода чи ні? От браття і сестри, по-людському. Коли залишаться твої діти, чи твоя дружина, з якою ти жив, гарно і так далі. Сусід твій добрий. І так далі, залишиться. І ти залишишся, якщо ти не виконаєш того, що тобі сказано і дано. І нам це дано право. Слава Ісусу, тобі і мені дано право. Я, браті і сістре, не люблю влікати, великі сьогодні теології, другі там наші браття високі такі ноти побрали, так високо себе дехто називає. Скільки тобі треба для житті благочестя відкрити Слово Боже для нас? Прости сільські проповідники, які судили і задавали питаннями, де сила, у чому сила Нескорений дядько, не грамоти. Він стояв, як кремень. За істину Євангельську не боявся смерті йшов. Многії не прийшли, багато прийшли і стали вірними свідетелями істини Божої і правди Його. І браття і сестри, можливо бути святим, чесним чоловіком на землі, і прийде час увінчатися великим успіхом, добрий і вірний раб. Останнє слово скаже Господь не Микола. Я зустрівся з одним філософом, як почав. Слухайте, я. Чотири години після собрання, все собрання сидить, я мав таку дискусію. І я подивився і я кажу до нього. Добре, що нас з тобою не поставлять на ворота пропускати у царство. Бо може, я ще когось пропустив би, але ти тоді кота. Брати, і сестри, Христос прийшов. Спасти, слава йому. Яким б ти не був, написано, всякого приходящого мне, я не вижену. Він льна куражого, не вгосив тросі на лоб, Він прийшов спасти. Слава Йому. Прославим його, браття і сестри, і возвеличим його святе ім'я. Амінь. Він того, Молимось.